рухає країну вперед. Бачите, Динамо намагається. А от те, що робить прекрасно Джомерсі Боканіце, ось таке скидання на партнера. Ну, а тут можна було трошки раніше це робити. Корзун в дотик віддає передачу! Удар Морайса, продовжується атака київського Динамо на дальню стійку. Знову Морайс! Це перший небезпечний момент. Удали із одної, дивіться, де, мені здається, міг прийняти на груди м'яч. Але дуже хороший момент, дуже хороший момент. Так, там Боканіще сигналізував на гру рукою. Ну і тут трошечки не вдалося Морайсу скерувати м'яч у кут, так? Це вже цей момент. Так, дійсно в руку м'яч влучив, але... Ну а це ще раз гра у руку, а не рукою у Бутка. Ну, відстань, скільки там, менше ніж, не знаю, ну просто те, що рука високо піднято, погоджуюсь. Давайте залишимо такий цікавий момент.